Причини трагічної смерті 14-річного Дениса Чаленка розслідують столичні правоохоронці. 7 листопада слідчо-оперативна група головного слідчого управління Нацполіції у складі 6 слідчих інспекторів-криміналістів комплексно відпрацьовувала місце події. Сьогодні заплановано проведення слідчого експерименту для того, щоб ми могли відтворити обставини, ті, які дійсно насправді трапились і турбують суспільство. Використаємо технічні засоби контролю, квадрокоптер. Слідчий експеримент буде з усіма учасниками, тобто лікарі, особа, яка керувала потягом, батько, який доставав з-під потяга син. Тобто і ті слідчо-оперативна група, яка також була на місці і бачила це. Крім того, заплановані чисельні допити всіх осіб, які контактували з Денисом. Також призначені експертизи, повторно судово-медична, яка наразі триває у Києві, та судово-цитологічна. Ми зробили, знаєте, що є версія, що був конфлікт, що його побили, зробили зрізи нігтів. Чи є якісь залишки, можливо, після такої сутички. І судово-імунологічна також для встановлення і причин, і терміну смерті. На сьогодні попередній результат розтину тіла загиблого хлопця вже є, констатує Максим Цуцкірідзе, начальник слідчого управління Нацполіції. Але без висновків повторного огляду місця події та слідчого експерименту озвучувати результати зарано. Його озвучувати некоректно, тому що це питання комплексне, знову ж таки. Експерт каже, я вам висновок остаточний не дам без слідчого експерименту. Крім того, столичні правоохоронці мають з'ясувати, чому їхні прилуцькі колеги не проводили відповідних процесуальних дій належним чином. В тому числі надамо оцінку колегам, які працювали до цього по цьому кримінальному провадженню. Нагадаємо, розслідування кримінальної справи стосовно трагічної загибелі підлітка на контролі Міністерства внутрішніх справ та Головного управління Національної поліції.